Запрошуємо смілян та гостей нашого міста на виставку «Ярмарок», яка відбудеться у суботу, 24 червня, з 9 до 14 години на бульварі Бобринського. Виробники тясменських громад представлять свою продукцію, яка складатиметься з крафтових товарів. Майстри народної творчості також представлять свої вироби. Ще на відвідувачів чекає різноманітна продукція наших місцевих виробників. Тож, що можна буде придбати? Меди, продукти бджільництва, вироби з деревини, сирну продукцію, вироби з мила та на основі відварів трав. Лимонади та квас, хлібобулочні вироби, головні убори. Давайте піднімати економіку разом, підтримайте вітчизняного виробника і ласкаво просимо на ярмарок.